Іноземні колеги за програмою навчально-тренувальних місій канадської Unifier та британської Orbital проводять курси за різними військовими спеціальностями та різного рівня підготовки. В першу чергу це підготовка сержантського та старшинського складу, курс підготовки командирів-зводів, а також спеціалізовані курси за певними напрямками. Ми залучили більше 130 військовослужбовців військових частин військово-морських сил, майже зі всіх військових частин, і приймають участь близько 40 інструкторів з Великої Британії. Неодноразово змінювалися самі програми базової загальної військової підготовки, і зараз вона уніфіцирована, стандартна для всіх навчальних центрів з урахуванням досвіду участі в АТО військовослужбовців і досвіду провідних країн стран НАТО. Ми навчаємося за 7 напрямками, там і тактична медицина, і курс командирів взводів, і курс протидії саморобним вибуховим пристроям, бої в місті та інші курси навчання. До речі, вести бойові дії у місті – одне із найскладніших завдань. Перш ніж застосувати таку тактику в реальних умовах, військові вдосконалюють навички під час тренувань. Працюють невеличкими групами. Щоб виконати завдання, мають діяти злагоджено, довіряти один одному та бути уважними до дрібниць. Задача будет такая – удерживать противника здесь и на втором этаже, и также контратаковать его, когда противник уже выйдет из сил. И мы потом начнем контратаковать. Іноземцям теж є чому повчитися в українських військових, які мають досвід участі у бойових діях в районі проведення АТО на сході країни. Ребята теж довольно-таки швидко все вчаться і схватують все на літу. Ми кожен етап розбираємо від А до Я. Окрім бойових виходів до умовно захоплених населених пунктів, військовослужбовці відпрацювали управління вогнем, переміщення на полі бою, евакуацію поранених та надання першої медичної допомоги. Саме таке, що для нас якби цікаво, показували там виживання, як виживати потрібно в польовій місцевості, як надавати першу медичну допомогу, як в екстреній ситуації розробляти накази, тактику ведення бойових дій. Ми робили макети ведення бойових дій. Тут якби знання дуже корисні. Це для мене вперше, я дуже слухаю, якби навчаюся, стараюся записувати, запам'ятовувати. Невдовзі мине вже 4 роки, як навчальний центр військово-морських сил відновив свою діяльність у Миколаєві. Тут триває вдосконалення навчально-виховного процесу, встановлюється нове обладнання, облаштовуються тренажерні класи, зокрема з морського корабельного напрямку, що сприяє кращій взаємодії з іноземними партнерами з країн НАТО. Всі навчання проводяться в такому робочому порядку. Мета цих занять – не досягнення якихось там показових результатів, а отримання користі від нашої співпраці. Я скажу, що іноземці також навчаються у нас деяким нашим корисним вмінням, навичкам і знанням. Змістовним і доволі корисним для обох сторін був курс тактичної медицини, який включає схожий алгоритм дій і застосування, проте має і певні відмінності. Вони навчалися користуватися первинними засобами аптечки медичної і тими засобами, які є у кожного військовослужбовця. Тобто надання домедичної допомоги, екстреної допомоги саме на полі бою. Наприкінці тижня 24 військовослужбовці Військово-морських сил України отримали сертифікати встановленого натівського зразка про засвоєний навчальний курс тактичної медицини. За словами командування центру, це буде корисно під час подальшого проходження служби. Було дуже цікаво, особливо коли ми поїхали на полігон, на широкий лан, там нам провели навчання, приближені до дій, які там в даний момент знаходяться на зоні АТО. Все було приближено до них і дуже цікаво, дуже пізнавально. Ми навчались у них, вони чогось, можливо, навчились у нас. Великою честю для себе здобути нові знання з тактичної медицини вважає Анна Треміля. Іноземні інструктори визнали дівчину кращим слухачем курсу. Мені запропоновано попрацювати далі з ними в команді. Наше покликання в першу чергу надавати невідкладну допомогу та спасати життя людей. І такі курси були, мабуть, тим трампліном в подальшої нашої діяльності.
Отриманий слухачами сертифікат дає змогу в подальшому бути інструктором з тактичної медицини. Всі матеріали, які були надані, всі лекції, які велися, були вони дуже змістовними, все викладалося так чітко, зрозуміло. І практичні навички, те, що ми виїжджали на полігон, те, що ми відпрацьовували всі дії на манекенах, це тільки дало більше нам знань і впевненості в своїх діях. Підготовка за стандартами НАТО дає змогу нашим військовим досягти належного рівня взаємосумісності з колегами з країн НАТО у ході спільного виконання завдань за призначенням. Відтак, навчально-тренувальні місії інструкторів з провідних країн Альянсу продовжуватимуться у Збройних силах України і надалі.